оборони, штани, термоодяг та балаклави. Дніпровська швейна рота одягає українських захисників по всій країні. Швачки з різних куточків України згуртувалися на початку війни. А почалося все з Дніпра. Про дніпровських бджілок, які з турботою та любов'ю одягають наших військових, розкажемо в наступному сюжеті. У Дніпрі вартує швейна рота. Дівчата з перших днів шиють термо та спідню білизну, футболки, панамки. Асортимент не перерахувати. Єдиною натхненницею стала швачка Марина Пальченко. Майстриня шиє для військових з 2014-го. З перших днів у швейній роті і після 24 лютого. А хто, якщо не я? Якщо всі поїдуть, хто буде допомагати? Тому ще на спочатку війни я для себе вирішила, що поки я можу знаходитися в Україні, я буду знаходитися в Україні, я нікуди не поїду, щоб допомагати. Тому що, якщо ми не будемо всі допомагати, хто? Тому оце і надихає бажання допомогти якось хлопцям, якось, ну, хоч трішечки полегшити їх життя. З приміщенням допомогли небайдужі, а майстрині зібралися в команду. До війни дівчата працювали хто ким – вчительками, інженерками, фінансистками. Зараз всі вони об'єднані спільною справою – шиють як в майстерні, так і в себе вдома. А потім до дніпровських майстринь приєдналися інші швачки з різних куточків України та навіть за кордоном. Та робота зараз у швейної роти доволі. В нас один день майже ніколи не схожий на інший, тому ми або приходимо і в нас є якесь замовлення на передову. Треба там пошити 20 балаклав, там 40 балаклав, 50. Ми сідаємо, шиємо. Потім в нас є крій, треба скласти посилки. Склали посилки, відвезли на нову пошту, там все розіслали. Потім щось забрали з нової пошти, майстрині щось відшили. Треба куди поїхати? Треба поїхати в шпиталі. Все це відвести волонтерам. Ну, тобто в нас постійно ми у якійсь двіжусі. Починала дівчата з балаклав. За декілька місяців, кажуть, відшили більш ніж 5 000 таких головних уборів. А далі асортимент розширили. В залежності від пори року шили термобілизну, футболки, головні убори. А зараз допомагають ще й пораненим в госпіталях. Для них спеціальний одяг – адаптивний. Зараз ми відшиваємо спідню білизну адаптивно, троси на липучках, зав'язках, штани, шорти на липучках, зав'язках, кнопках, кофти також, ну, і це у нас от штани, приклад адаптивних штанів. Ось. Вони розтьобуються по боковому шву. З одної сторони, з іншої, і їх можна одягнути дуже легко на лежачого пораненого. Так ми забезпечуємо зараз госпіталі. Матеріалами допомагають магазини тканин, донатами небайдужі. Разом з асортиментом одягу збільшилася і команда. Наразі у швейній роті понад 300 майстринь. Допомагають шпиталям, волонтерським організаціям. Шиють і адресно, за запитами. Ми кроємо себе, відправляємо дівчатам. Дівчатка шиють вдома у різних куточках України. І надсилають до волонтерів госпіталів, до громадських організацій. Ми допомагаємо громадській організації в Миколаїві. Rebel Volunteers в місті Вінниці, в місті Олександрії, в місті Харкові, Києві, Полтаві, Рівному. І ще дуже вже більше 15 міст. Дівчата із швейної роти непохитно тримають оборону в тилу та вірять, що не за горами той день, коли ми переможемо. А зараз працюють щодня, аби наблизити цей день. Бажайте допомогти волонтеркам. Подробиці на сторінці в соцмережі. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».